Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. Гемомікроциркуляторне русло. Дистальна частина серцево-судинної системи називається гемомікроциркуляторним руслом, до складу якого входить система найдрібніших судин – артеріоли, перикапілярні артеріоли, капіляри, закапілярні венули, венули та артеріоло-венулярні анастомози. Ця система судин, що у більшості органів оточена лімфатичними капілярами і лімфатичними посткапілярами, забезпечує такі найважливіші функції. Регулює кровопостачання органів і тканин, транскапілярний обмін, дренаж, депонування крові. Судини гемомікроциркуляторного русла дуже пластичні і миттєво реагують на зміни кровопливу на дію різноманітних чинників. Ці судини здатні змінювати проникність стінки для тканинної рідини та інших речовин, депонувати формені елементи крові, а при звуженні пропускати лише плазму крові. У кожному органі, який виконує певну функцію, судини гемомікроциркуляторного русла мають специфічну будову і розташування. Артеріола є найдрібнішою артерією м'язового типу. Діаметр артеріол коливається в межах 50-100 мікрометрів. Їхня стінка має всі три оболонки, які є найтоншими. Між артеріями і артеріолами немає чіткої межі. Внутрішня оболонка артеріол представлена видовженими ендотеліоцитами, які лежать на тонкій базальній мембрані. Ендотеліоцити орієнтовані поздовження і з'єднуються з між собою дисмосомами і щільними контактами – нексусами. Ендотеліоцити містять численні піноцитозні пухірці, що свідчить про їх високу функціональну активність. Від базальної поверхні ендотеліоцитів відходять відростки, пронизуючи базальну мембрану і утворюючи щільні контакти – нексуси із гладкими міоцитами середньої оболонки – міоендотеліальні контакти. Середня оболонка артеріол утворена одним шаром гладких міоцитів, які розташовані спірально стосовно довгої осі артеріоли. Загострені кінці гладких міоцитів переходять у довгі розгалужені відростки, які утворюють контакти – нексуси із сусідніми міоцитами. Кожен гладкий міоцит з усіх боків вкритий базальною мембраною, крім ділянок міоендотеліальних контактів і дотичних між собою цитолем сусідніх міоцитів. Зовнішня оболонка артеріол утворена тонким шаром пухкої волокнистої сполучної тканини. Завдяки скороченню гладких міоцитів середні оболонки артеріоли регулюють прилив крові до органів і тканин. Передкапілярна прекапілярна артеріола або передкапіляр артеріола прекапілярис має діаметр 30-50 мікрометрів і в її стінці колобоподібно розміщені окремі міоцити. В ділянці переходу передкапіляра в капіляр декілька гладких міоцитів щільно прилягають один до одного, оточуючи вічко капіляри і утворюють своєрідний передкапілярний замикач – сфінктер. Такий замикач регулює надходження крові в капіляр. Кровоносний капіляр або гемокапіляр – вас гемокапіляри – є найтоншою судиною, а його назва походить від латинського слова «капіляріс», що в перекладі означає «волосяний». Діаметр просвіту кровоносних капілярів коливається від 3 до 11 мікрометрів. Найтонші капіляри з просвітом від 3 до 7 мікрометрів, менше за діаметр еритроцитів, є в усіх м'язах. Ширші, з діаметра просвіту 11 мікрометрів, наявні у шкірі і слизових оболонках. У деяких органах печінка, залози внутрішньої секреції, органи кровопостачання імунної системи, капіляри мають широкий просвіт діаметром 25-30 мікрометрів і називаються синусоїдними гемокапілярами – ваза гемокапілярія синусоїда. У середньому довжина капілярів дорівнює 0,7-0,8 мм, а площа перетину одного капіляра становить приблизно 30 мікрометрів квадратних. Переважно капіляри утворюють гемокапілярну сітку – ретте гемокапіляріс, але у певних місцях сосочки шкіри, синовіальні ворсинки суглобів, судинні клубочки ниркових тілець, капіляри мають вигляд петель гемокапілярів – ансе гемокапілярія. Основна функція гемокапілярів – забезпечення мікроциркуляції, забезпечення обміну речовин між кров'ю і тканинами, роль гістогематичного бар'єра. Цьому сприяють гемодинамічні умови в капілярах, низький кров'яний тиск 25-30 мм, в артеріальній частині капіляра 8-12, дуже мала швидкість кровоплину до 0,5 мм на секунду.
Стінка кровоносних капілярів дуже тонка і утворена шаром ендотеліальних клітин, розміщених у суцільній чи перервчастій базальній мембрані, а також полдоноками, передкапілярними клітинами, перицитами. Зсередини капіляри вистелені ендотелієм. Ендотеліоцити – це плоскі витягнуті поліганальні клітини шириною 8 і до 19 мікрометрів і довжиною 75-175 мікрометрів. Товщина ендотеліоцитів коливається від 0,2 до 8 мікрометрів. Ядерна зона, в якій є одне або декілька ядер, має товщину 4-8 мікрометрів. Зона органел завширшки 2-3 мікрометри. Периферійна зона найтонша – до 200 нанометрів. У периферійній зоні ендотеліоцитів можуть бути фенестри діаметром 50-60 нанометрів, інколи прикриті специфічними діафрагмами. Через цю зону здійснюється обмін речовин між кров'ю і тканинами. В ендотеліоцитах біля плазмолеми містяться численні піноцитозні пухірці, що свідчить про активний трансендотеліальний транспорт речовин. Ендотеліоцити з'єднані між собою щільними, замикальними та щільними контактами – нексусами, хоча наявні і пальцеподібні контакти. Між ендотеліальними клітинами є щілини шириною від 3 до 15 нанометрів, завдяки яким різні речовини легше проникають через сітку гемокапілярів. Ендотеліоцити лежать на тонкій базальній мембрані товщиною 35-50 нанометрів, яка побудована з тонких переплетених колагенових волокон, містить глікозаміноглікани і ліпіди. Базальна мембрана може бути суцільною або утворює пори. Кровоносні капіляри є обмінними судинами, в яких здійснюється дифузія активний транспорт і фільтрація речовин. Загальна площа поперечного перетину всіх капілярів великого кола кровообігу досягає 11 тисяч сантиметрів квадратних. Загальна кількість капілярів в організмі дорослої людини дорівнює приблизно 40 мільярдів. Щільність розташування капілярів залежить від функції будови органа чи тканини. Наприклад, у скелетних м'язах щільність капілярів коливається від 300 до 1000 у 1 мм кубічний м'язової тканини. У головному мозку, печінці, нирках, міокарді кількість капілярів досягає 2,5-3 тисяч у 1 мм кубічний. А в жировій, кістковій, волокнистій сполученої тканині їх щільність найменша – 150 у 1 мм кубічний. Площа перетину усіх капілярів в організмі людини у 800 разів більша за площу перетину аорти, а об'єм капілярів у 800 разів більший за об'єм усіх артерій. Із просвіту капілярів різні пожизні речовини і кисень транспортуються в перекапілярний простір, розміри якого можуть бути різними. Так, широкі перекапілярні простори є у сполучній тканині. Простори найширші у легенях і печінці, а найвужчі – у нервовій і м'язовій тканинах. У перекапілярних просторах міститься пухка сітка тонких колагенових і ретикулярних волокон, а також поодинокі фібробласти. Залежно від будови ендотелію, базальної мембрани та діаметр капіляри поділяються на такі типи. Соматичний тип – діаметр просвіту капілярів не перевищує 10 мікрометрів, наявний нефенестровий ендотелій і суцільна базальна мембрана – такі капіляри у м'язовій тканині, шкірі, серці, головному мозку. Вісцеральний тип. Такі капіляри мають відкритий фенестровий ендотелій і суцільну базальну мембрану. Вони є у судинних клубочках ниркових тілець, ворсинках тонкої кишки, залозах внутрішньої секреції. Синусоїдний тип. Діаметр просвіту капілярів великий 25-30 мікрометрів. Вони мають фенестровий ендотелій і несуцільну базальну мембрану, пори. Такі капіляри в печінці та кровоносних органах. Транспорт речовин через стінки гемокапілярів здійснюється кількома шляхами. Найінтенсивнішою є дифузія. Це допомогою мікропіноцитозних пухірців через капілярні стінки в обох напрямках переносяться продукти обміну речовин, великі молекули білків. Через фенестри ендотеліоцитів і міжендотеліальні щілини діаметром 2-3 нанометри, розміщені між нексусами, переносяться низькомолекулярні сполуки і вода. Через широкі щілини синусоїдних капілярів проходять не тільки рідини, але й різні високомолекулярні сполуки та формені елементи крові. У кровоносних капілярах ендокринних залоз, органів сечової системи, судинних сплетень мозку, вікових тіл ока, шкіри і кишки, ендотелій, фенестровий, має отвори, пори.
Круглі пори фенестри діаметром приблизно 70 нанометрів, що розташовані рівномірно, приблизно 30 фенестр на площі 1 мікрометр квадратний, закриті тонкою одношаровою діафрагмою. В капілярах судинних клубочків ниркових тілець діафрагма у фенестрах відсутня. Закапілярна, посткапілярна венула або закапіляр, венуля посткапіляріс, є продовженням капіляра. Це судини нагадують забудову капіляр, але їхній діаметр більший – 8 і до 30 мікрометрів, в їх стінці більше перицитів. Між ендотелеоцитами можуть утворюватись щілини завширшки 10-20 мікрометрів, через які мігрують лейкоцити. Окрім того, в ендотелеоцитах закапілярів є численні активовані мікрофіламенти, завдяки яким ці клітини змінюють свою форму. Бо закапілярні венули, як і капілярні, є обмінними судинами і беруть участь в обміні рідини, іонів, метаболітів тощо. При патологічних процесах запалення, алергія, завдяки розкриттю меж ендотеліальних щілин і навіть контактів, закапілярні венули здатні просувати через свою стінку плазму і формені елементи крові. У лімфоїдних органах, зокрема у лімфатичних вузлах, є специфічні закриті венули з високим ендотелієм. Їх діаметр може досягати 50 мікрометрів. Ендотеліоцити мають кубічну форму. Їх ядерна зона значна, випинається у просвіт судин, а відростки плазмолеми виконують функцію капілярів і шлюзів. Через закриті венули з високим ендотелієм відбувається рециркуляція лімфоцитів з крові у паренхіму лімфатичних вузлів та інших лімфоїдних органів, які потім потрапляють у лімфу. Закапілярні венули переходять у венули, діаметр яких досягає 50 мікрометрів, а інколи навіть 100 мікрометрів. Стінка венул забудовує подібно до закапілярних венул. Ендотеліоцити розташовані на базальній мембрані товщиною приблизно 50 нанометрів. У стінках дрібних венул трапляються поодинокі гладкі міоцити, охоплені матриксом базальної мембрани, але вони ще не утворюють суцільного кільця. В крупніших венулах гладких м'язових клітин більше. Вони утворюють 1-2 колових шари, формуючи середню оболонку. У зовнішній оболонці є фібробласти, колагенові волокна та перицити. Венули впадають у вени. Отже, зазвичай до гемокапілярів сітки підходить артеріальна судина, артеріола, а виходить від неї венула, венул. В деяких органах нирка-печінка є відхилення від цього правила. Тому гемокапілярну сітку, що розташована між двома однотипними судинами, артеріолами і венулами, називають дивовижною чудесною сіткою – ретте мірабілі. Зокрема, в нирці до судинного клубочка ниркового тільця судинних петель гемокапілярів приходить приносна клубочкова артеріола, а виходить виносна клубочкова артеріола. Така сітка називається дивовижною, чудесною артеріольною сіткою – ретте мірабілі артеріоартеріозом. Синусоїдні капіляри часточок печінки, де протікає змішана кров, розташовані між двома венозними системами – ворітною печінковою веною і печінковими венами, що впадають у нижню порожнисту вену. Така сукупність синусоїдних гемокапілярів називається дивовижною венозною сіткою – ретте мілябре веновенозум – печінки. У передній стінці гіпофіза – аденогіпофізі – існує дивовижна чудесна венозна сітка. Ворітні вени гіпофіза галузяться і формують вторинну венозну гемокапілярну сітку, від якої відходять веносні вени гіпофіза. По цій венозній системі до аденогіпофіза потрапляють гормони гіпоталамуса, а гормони аденогіпофіза у венозній магістралі.